Будь ласка, приєднайтеся до мене, вітаючи теплими оплесками першу леді України Олену Зеленську, яка приєднується до нас у прямому ефірі з Києва. Доброго ранку. Пані Зеленська, дуже дякую. Ваша присутність – це честь для нас. Я залишаю вас з нашою аудиторією тут в залі, а також з усіма, хто стежить за нами через трансляцію з усіх платформ нашої групи. Будь ласка. Дякую за запрошення взяти участь в конференції. Одразу хочу подякувати Іспанії, яка прихистила 140 тисяч українців. Якщо порахувати, Іспанія врятувала фактично ціле місто, таке як Северодонецьк, який росіяни продовжують знищувати саме в ці хвилини, поки я говорю ці слова. Іспанія приймає на лікування наших військових, наших дітей з онкологією. Тож ви рятуєте життя, і за це українці будуть вам завжди вдячні. Одна з українських жінок, яка виїхала в Іспанію, якось написала мені: «Сонце тут таке яскраве, що під ним не віриться, що в світі може бути війна». А коли дивишся на класичну роботу Пабло Пікассо Герніка, я відчуваю, як добре Іспанія нас розуміє, бо я бачу на ній загиблий Маріуполь і вбитих мешканців Бучі. Сьогодні я тут, щоб бути амбасадоркою всіх українських жінок, для яких російська агресія зламала життя, розбила сім'ї, але які не здаються. Наша зустріч називається «Women Now». Отже, я розповім, що відбувається з українськими жінками прямо зараз, коли ми з вами говоримо. Це Катерина Герман із містечка Лиман. Намагається відновитися в лікарні. Вона втратила ненароджену дитину, руки і ногу в результаті російського обстрілу. Вона чекає на протезування. Колишня вчителька історії Любов Плаксюк. Вона командує артилерійським підрозділом на Донбасі, де зараз найзапекліші бої. Лікарка Ірина Кондратова. Вона рятує новонароджених у перинатальному центрі Харкова. І вона звикла робити це під обстрілами, бо Харків обстрілюють досі. А це Віра Пилипівна, їй 85 років. Вона з зруйнованого села Горенка на Київщині. І зараз намагається відновити зруйноване подвір'я та дім. І навіть пече просто неба хліб. І нарешті ще одна, просто українка, без імені, бо це сукупний образ. Їде через кордон у невідомість із дітьми та старенькими батьками. Позаду розбомблений будинок, тому що російські ракети прилітають у всі, абсолютно всі регіони України. І абсолютно безпечних місць у нас немає. Її чоловік залишився воювати. Це саме одна із тих українок, які знаходять прихисток в Іспанії. Ось наші Women Now. Українки прямо зараз. Воюють, лікують, рятують, страждають, але борються. Бо це їхній дім, у який прийшло зло. За кілька днів відбудеться подія, що здатна вирішити долю цієї страшної нападницької війни, долю України і долю Європи. 23 та 24 червня на засіданні Європейської Ради буде розглянуто питання надання Україні статусу кандидата в ЄС. Українці знають, що згідно з опитуванням громадяни Іспанії підтримують наше членство в ЄС. І це означає, що народ Іспанії розуміє, що в нас спільні цінності. І ми воюємо не тільки за себе, ми воюємо за право на свободу, право на незалежність, як таке. Бо коли ти протистоїш загарбнику і диктатору, ти попереджаєш його наступні злочини. Натомість, якщо чимось поступитися агресору, його апетити лише зростають. Тож не поступайтеся Україною. Бо це означатиме поступитися собою, своєю незалежністю і безпекою. Прошу світ не ставитися до цієї війни, як до такої, що відбувається десь за міцною сусідньою стіною. У світі немає стін, та й ракети їх легко пробивають.
Зараз перед Європою та світом дуже простий вибір. Він між тими, хто запускає ракети у житлові будинки, і тими, хто захищає свій дім та близьких. Тож, будь ласка, зробіть правильний вибір у цій боротьбі. Як пише леді, я не можу і ніколи не прошу у світу справжню зброю. Але членство ЄС – це велика моральна зброя, яка підсилить нас. Це те, чого зараз чекають у кожному окопі та у кожному бомбосховищі. Щоб нас запросили в Європу вже не як біженців, а як однодумців і союзників. Хтось питає, а що ми маємо для вступу в Європу? Я скажу, у нас є головна складова – цінність людського життя. Як на мене, це важливіше за все. Дякую. Пані Зеленська, слухати вас було привілеєю для нас. Будь ласка, прийміть знову і від серця всю нашу підтримку та прихильність.